Дорогі друзі, третя година в нас, як завжди, музична. І починаємо ми традиційно з музичних хроніків і продовжуємо музичними гостями. До нас сьогодні завітав відомий вам гурт The UA. І ми раді представити його учасників. Це Віктор Накидень, Олексій Висоцький, Сергій Крейтору та Володимир Печериця. Вітаємо вас, хлопці. Доброго ранку. Дякуємо за те, що вас завітали до нашої студії. Да. Ну і, як і обіцяли вам, зробимо для вас сьогодні можливість такого сольного концерту для наших телеглядачів. А також хочемо порадувати наших телеглядачів не тягнути час і надати слово нашим. Як то кажуть, музика без реклами. Слухаємо, насолоджуємося. Ми приступаємо. Перша композиція «Сонце вставай». Дякуємо, хлопці. Да, перша композиція, ну як то кажуть, без реклами. Без реклами танцюй зі мною.
Аплодуємо Жорстки, дякуємо так за позитивні емоції. Ми останемо сьогодні пісню «Сірим туманом», якщо є время. Через невеликий проміжок часу завітали до нашого ефіру. Ми завжди раді їх зустрічати. Це постійні наші гості, яким ми завжди дуже раді. Сьогодні понеділок. Я ж казав в прошлий раз, що в мене понеділка не буває важкого дня. Понеділок завжди класний. Ось бачите, у нас ось тепер також завдяки вам класний понеділок. Так, секрет бадьорого ранку – це просто зустрічати ранок з музикою. Ну що, хлопці, хотілося б ще запитати, що за цей час, хоча він і короткий проміжок, ми завжди запитуємо, що нового відбулося. Нового? Почали трохи криво репетирувати, ми сьогодні будемо на репетиції це виправляти, бо ну, трохи буває, коли заігруєшся, то вже так трохи впадло, в лінь вже репетирувати. Ну, ми сьогодні будемо виправляти ситуацію, чисто технічний варіант. А взагалі, ну, продовжуємо писати новий матеріал на студії. Угу. День міста, як відсвяткували взагалі, хлопці? Ну, я під дощом чуть-чуть, дощ був трохи там. А ви, хлопці? Ви, хлопці, так. З друзями сидів. Ось у вас дома? Вони вдома сидять. Ну, Миколаїв вдома ж в Миколаєві сидів, нічого страшного. Ні, якщо мені подобався концерт такий, там Юрій і Савіш Грантур, да, якщо я не помиляюся, фінансував. Прикольна класична музика була, було багато.
багато іменно класики серйозної, такої фундаментальної для цього, для нового, ну, скажімо так. Це така музика узконаправлена. Друзі, ось я весь оцей ваш міні-концерт дивилася, мені цікаво, що це за інструмент такий у тебе в руках? Це класична гітара, це просто акустика. Мене не спрашивайте, це Льоша зі своєї музикалки приніс? Так. Да. Скажіть вже, я попрошу. Це та домробас, український народний інструмент. Спеціально для Нео із Матриці. Орендований. Тому ти дійсно так вибивався із стилю, такий як козак. Да, і муша бороду, і буде нормально, да. І буде, буде мудрецом всія Ніколаєва. Так ви використовуєте її весь час, чи це тільки спеціально для Новогодня? Ні, ми це спеціально для вас взяли. Ось бачите, який спеціально для вас, для дорогі друзі. Да, ми готувалися, да, скільки ми так, недільку десь. Ну ми ж не могли ніяк договоритися, коли прийдемо. Перетріли, дивіться, що репетиції були так в півної. Так, так. Отож, друзі, до речі, у вас є можливість приходити будь-коли, ми завжди вам раді. Та я ще так все трохи устроюсь на роботу, буду підмітати полими, трохи нормально. Як завжди на позитиві. Буду іграти музику і мить поли. Взагалі пишете новий матеріал. У нас ще, дорогі друзі, є один кліп, проте ми його покажемо вже наступні дні, в середу це 100% покажемо кліп, який ви ще не бачили. Я так розумію, що знімаєте ще щось нове, чи тільки пишете? Да, ми ж зараз вже працюємо, правда, ну трохи проблемно виходить з програмним, я так розумію, забезпеченням. Да. Ну не виводиться трохи відео, чисто в технічному варіанті, вибиває помилку при обробці. Ну, відео, як я казав в прошлий раз, ну таке важкувате трохи буде. Угу. Важкувате. Ну, должны бути такі роботи. Всяке дуже. Я сподіваюся, що також презентація відбудеться на телеканалі Миколаїв в нашій програмі. То було б дуже добре. Ми вже забираємо собі право першої презентації. Окей, хорошо. Ми навіть так без остраху викладаємо на YouTube. До речі, дорогі друзі, маєте можливість заходити на наші сторінки в ВКонтакті та Фейсбуці і на сторінку в YouTube та дивитися усі наші спілкування із гостями, які ми вирізаємо, також наші сюжети. Тож долучайтеся, там завжди цікаво та весело. Намагаємося по максимуму викладати усі позаштункові подробиці. Ну, добігає завершення наш ефір. Наша програма, і даємо все ж таки декілька слів ще, тому що не тільки співати, а ще й говорити. Ну, так. Ну, я, напевно, хотів би попривітати всіх мешканців області і міста з тим святом, який ми святкували, місту 226. От, побажати щастя, успіхів і, є таке російське слово, нравственних перемог. Ось, і, ну, нравство, тому що від того все і залежить. Від того і залежить мир в голові, а від цього і залежить і мир коло нас всіх, в нашому загальному світі, в нашій великій сім'ї, ну, де ми живемо на планеті Земля. Значить. Тому всіх з цим святом і все буде добре. Так, дійсно, з ними усе буде добре, тому що коли гурт The UA у нас в гостях, це дійсно все бадьоро, класно. А ще є, знаєш, нехай проблеми та незгоди не роблю вам в житті. Ладно. Я вам щастить. Красивчик.